слідчий відділ головного управління Національної поліції в Миколаївській області закрив справу про самогубство директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Владислава Волошина. Про причини та обставини справи розповів сьогодні під час брифінгу слідчий, який займався справою, Юрій Щербицький. У суботу 19 січня о 12-й годині на Алеї Козацької Слави в парку «Перемога» відбудеться свято козацьких грань на водохреща. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго дня! Слідчий відділ головного управління Національної поліції в Миколаївській області закрив справу про самогубство директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» льотчика Владислава Волошина. Про причини та обставини справи розповів під час брифінгу слідчий, який займався справою, Юрій Щербицький. За його словами, кримінальне провадження закрите в зв'язку з встановленням відсутності в діянні складу кримінального правопорушення. Під час досудового розслідування з метою повного та всебічного розслідування кримінального провадження за даним фактом було допитано ряд рідних, близьких, товаришів по військовій службі, де проходив службу Волошин до трагедії, яка трапилась у 2014 року з ним. Також допитані працівники КП «Міжнародний Миколаївський аеропорт», також керівництво Миколаївського ОДА. Також було проведено ряд експертиз щодо з метою повноти досудового розслідування, також з балістична, молекулярна, генетична, трасологічна та інші експертизи. З метою, так як орган досудового розслідування не має пізнання в області психології, вирішено питання про призначення посмертної психологічної експертизи, яка експертам долучено Донецький науково-дослідний інститут судової експертизи Міністерства юстиції України, який є з метою спростування чи підтвердження доводів, підстави щодо доведення до самогубства Волошина. На підставі висновку експерта підстав вони не виявили підстав та доводів щодо доведення до самогубства Волошина. Під час досудового розслідування ніякій особі про підозру не повідомлено, так як немає підстав та доказів щодо підозри. Нагадаємо, Владислава Волошина призначив виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту після того, як на хабарі затримали попереднього очільника підприємства Михайла Галайка. Волошин – бойовий офіцер, колишній пілот штурмовика Су-25. 18 березня 29-річний Владислав Волошин наклав на себе руки, двічі вистрелив собі в груди. Від отриманих ушкоджень помер у лікарні. Підлеглі розповіли журналістам про тиск на нього посадовців облдержадміністрації на чолі з головою Олексієм Савченком, які начебто змушували підписати документи стосовно ремонту литовища. Відставки Савченка 29 березня біля стін облдержадміністрації вимагали представники громадських і політичних організацій. На роботі його тоді не було. Сам Савченко усі звинувачення на свою адресу відкидає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. З 1 січня поточного року стартувала кампанія декларування доходів громадян та фізичних осіб-підприємців. Хто має заповнювати таку декларацію, що потрібно декларувати та які штрафні санкції за незадеклароване майно, дізнавались наші журналісти. Фізичні особи та фізичні особи-підприємці подають до податкової різні декларації. Фізособа-підприємець, який знаходиться на загальній системі податкових вкладень, подає декларацію до 9 лютого 2019 року за 2018 рік з урахуванням того, що 9 лютого у нас субота. Термін подання декларації переноситься на 11 лютого. Це граничний термін подання декларації. У цій декларації відображаються не тільки дані від підприємницької діяльності, отриманої фізособою, на загальній системі податкових вкладень підприємцем, а й також всі доходи, які він отримував протягом 2018 року. Це доходи, пов'язані з отриманням спадщини, доходи отримання інвестиційних активів і так далі. Всі інші громадяни мають подати декларацію до 30 квітня 2019 року.
Моменти, які пов'язані з подачою декларації, вони позначені податковим кодексом. Це стаття 177 податкового кодексу вчасності, в якій розповідається, хто повинен декларувати доходи. Сергій Параскун у 2018 році відкрив власне підприємство – магазин. Декларацію заповнював вперше. Говорить, витратив півгодини часу. Там повністю вказані колонки і можна звернутися за допомогою до працівника податкової служби. Там є консультативне віконце, де це все робиться. Якщо десь якась помилка, купуєте новий формуляр, заповнюйте його. Я не вважаю, що це важко. Тобто потрібно просто пробувати, починати це робити. Людмила Гетманець розповіла, хто має подавати декларацію про майновий стан і доходи. Окрім підприємців, які окремо декларують доходи підприємства та інші доходи. Повинні подавати доходи нотаріуси, адвокати, які здійснюють незалежну підприємницьку професійну діяльність. Це стаття 178 податкового кодексу. Також повинні подавати декларації особи, що не являються податковими агентами. Потрібно буде подавати декларацію громадянам, які отримали іноземні доходи. Це стаття 170 податкового кодексу, пункт 170.11. Також доходи, які пов'язані з інвестиційними активами, пункт 170.2 податкового кодексу і доходи від надання в оренду або в суборенду, або в найм нерухомість. Ну, це тільки в тому випадку, якщо орендатор є фізособою, яка не є субоб'єктом підприємницької діяльності. Це стаття 170 податкового кодексу, пункт 1. Також повинні декларувати доходи громадяни, які отримали у спадок або на правах декларування майнові і немайнові права від осіб, що не є членами сім'ї першої чи другої міри спорідненості, а також доходи, які пов'язані з продажем нерухомого майна або рухомого майна. Це стаття 172 податкового кодексу, а також доходи, які були отримані від продажу сільськогосподарської продукції. Це стаття 165 пункт 1 підпункт 24 податкового кодексу. Старший ревізор-інспектор Катерина Лех працює у Державній податковій інспекції у центральному районі міста Миколаєва. Розповідає про процедуру заповнення декларацій. Обов'язково в декларації треба зазначати рік, в якому отримали доходи, за який здається ця декларація, прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний номер, адреса, місця реєстрації, контактний телефон. Обов'язково, значить, в декларації зазначаються види доходів, які отримали громадяни. Серед них це є обов'язкове поле, ви можете побачити це в декларації, дохід у вигляді заробітної плати. Потім обов'язково указується з неї отриманий податком доходи фізичних осіб та військовий збір. В залежності від того, які ви отримали доходи, ви туди указуєте. Якщо це спадщина чи дарування, ви указуєте в графу спадщина чи дарування. Ви указуєте суму, отриманий, вирахований з неї податком доходи фізичних осіб та військовий збір. Громадяни та підприємці указують в декларацію доходи, які були отримані у вигляді надання в оренду майна, продажу нерухомого майна чи рухомого майна, доходу у вигляді інвестиційного прибутку. Підприємець Сергій Параскун розповідає, які дані вносив до декларації. Звітний період – це, по-перше, правильні дані по собі обов'язково вказати для податкової, рух коштів і кількість податку, який ви платите з цього всього. Декларацію про майно можна подати на різних носіях. Вона може подаватися на бумажному носії. Вона може подаватись на паперовому носії, вона може подаватись особисто, вона може подаватись через уповноважених осіб, тобто через довірену особу, або вона може відправлятись в електронному вигляді. Для цього потрібно піти в центр обслуговування платників, одержати електронний ключ, електронний цифровий підпис і зайти на сайт ДФС України, в тому числі на сайт Миколаївської області. Всі ці бланки декларації на сьогоднішній момент розміщені на сайті в електронному кабінеті платника. Якщо громадянин не задекларує своє майно, то на нього накладатиметься штраф. За неподання декларації штраф – це 170 гривень. Якщо буде визначено самостійний дохід податковим органом, це 25% від суми сплачених податком від суми об'єкта, який виникає. У випадку несвоєчасної сплати, знову-таки, штрафні санкції в залежності від терміну запізнення на менше 10%, якщо платник несвоєчасно сплатив податок. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.
І у суботу, 19 січня, о 12-й годині на Алеї Козацької Слави в парку «Перемога» відбудеться свято «Козацький грай на водохреща». Про це повідомили в міському управлінні з питань культури та охорони культурної спадщини. Організатором виступила козача спільнота Миколаївщини. Під час святкування гості побачать обряд освячення води в Південному Бузі та бойову козацьку культуру, стрільба з луків, метання списа, козацький кулачний бій, лава на лаву. Всіх бажаючих безкоштовно пригощатимуть кулішем, трав'яним чаєм, узваром, глінтвейном тощо. Також виступатимуть фольклорні колективи Миколаєва. Перед купанням в освяченій воді кожен бажаючий зможе підготуватись у спеціально обладнаному для переодягання теплому наметі. Крім цього, працюватимуть пункти для обігріву з гарячими напоями. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось о 17:00, тож не пропустіть.